Лучший отчет правительства – это деньги в карманах украинцев. Так считает лидер радикальной партии Олег Ляшко. По его словам, украинцы сегодня вынуждены отказываться от самого необходимого. И именно это они воспринимают как результат действий власть имущих. Оцінка влади, чи є в українців гроші, чи зросли їхні доходи. Сьогодні кожен бачить, що ростуть ціни, ростуть тарифи і росте інфляція. Натомість зарплати не ростуть так, як цього хочуть люди. Тому що копійчані підвищення, які сьогодні пропонують, не влаштовують. Вони не дають можливості вирвати людей з бідності. Особливо це стосується пенсіонерів, які дуже багато пропрацювали і отримують копійчані пенсії. Тому ми добиваємося збільшення зарплати.